Рослинний і тваринний світ. Петрів Батіг. А це Петрів батіг. указав мені мій супутник на Цикорій. Який батіг? А що святий Петро вівці пасе. Які вівці? А верблюдиш? Вони колись були Адамові. Та як Адам согрішив, Бог взяв та й отдав їх святому Петру. А як же він їх пасе? Та як і усяку скотину. Оце придивіться, коли ранок. Як тільки сонечко обиздріє, обжене росу, зараз квіточки на йому цикорію і порозвертаються. А як стане вже з обід звертати, так де й дінуться? Усі у бульбашечки позгортуються так аж до другого дня. Ніде, ні однієї і не заглядиш. Це, бач, верблюди, як і вівці, роси бояться. А як вона опаде, то чабан руша вівці, і святий Петро руша. А як стане вже сонечко на обід, почнуть квіточки на ньому закриватися, чабан стає на тирло і святий Петро на тирло. Та тільки чабан іноді і до півночі пасе, а святий Петро вже аж до другого дня стоїть. І бачив це хто? Бачите, як слід ніхто не бачив ж так нам грішним та святе діло у віч знати, а приміта єсть. Он дивіться, як юга по степу повітря хвилює. Це ж як пилюга за отарою встає, так і ці хвильки у повітрі мріють, де святий Петро з верблюдами пройде, бо він не їх по повітрю десь далеко. Осетник один раз Христос розділяв між народами всяке насіння. Той чорт дістав пшеницю та з радості біжить і кричить, щоб в дорозі не забув. Пшениця, пшениця. Нарешті здогадався святий Петро і каже до Христа Ми погано зробили, щоб пшеницю придали чортові, а тепер з чого будемо пекти проскуру? Петре, маєш правду, каже Христос. Треба його здогонити і відібрати від нього пшеницю. Я прямо піду через поле і перестану йому дорогу. Як задумав святий Петро, так і зробив. Коли чорт пішов навколо дорогою, то Петро пробіг навпростець, сів собі на одну лавку та чекає, а чорт іде собі вигукуючи, пшениця, пшениця. Підійшов він до лавки, а Петро сидить і не думає відступатися, а внизу глибока і широка вода, що немає куди обійти. «Ти... Старжуне, відступися з дороги, кричить чортна Петра та й далі вигукує пшениця, пшениця. Петро мовчить і не рушається з місця. Чи ти не чуєш, що тобі кажу? І далі продовжував пшениця, пшениця. Петро й не думав відступитися, а в руках стиснув палицю. Чуєш, чоловіче, чи ні? Бо зараз тебе воду скину. А ти дивися, що в мене в руках. Спробуй скидати, як маєш силу, або йди у брід. Чорт забіткався і люто гукає на Петра. Що мені тепер робити? Через тебе забув я, яке насіння дістав від господа, а тепер мусиш мені пригадати. Ну, добре. згодився Петро і легше зітхнув. Я тобі пригадаю. І почав. Може, овес? Ні. відповів чорт. Може, жито? Ні. Може, просо, ні. Може, гречка? Ні. Може, ячмінь? Ні. Може, кукуруза, та ні. обурився чорт і каже до Петра. Говори скоріше. Може, бульба, горох, морква ріпа, цибуля, чесний капуста, та ні, ні, ні. відповідає він сердито. Не знаю, яке ще пригадати. Хіба ще осет залишився? О, осет, осет, осет. Зрадів чорт і пішов кричати до пекла Осет, осет, осет. Петро вернувся, а Христос його спитав Ну, Петре, чи відібрав ти пшеницю від чорта? Ой відібрав, відповів Петро, а він вибрав собі осет. Ну, хай собі своїм осетником іде в пекло, а нам пшениця залишилася. Тому то люди називають осетник чортовим насінням. Горох. В Староконстантинівському повіті Волинської губернії горох селяни називали сльозами Адама, і про походження гороху розповідали таку легенду. А як Господь вигнав Адама з раю, то він мусив взятися за роботу, обробляти землю, щоб прокормити себе з Євою. Трудно було Адаму звикати до тяжкої праці. І от як він перший раз взявся обробляти землю і перший раз ходив за плугом, то дуже плакав. І де падали на землю його сльози, там виріс, горох, картопля. Їхали мандрівники дорогою і шукають, де б його остановитись ніччю. Сіли вони в лісу. Нарвали сухого бур'яну, щоб топить, і розклали вогонь. Пішов мандрівник, щоб вирвати сухого бур'яну. Зустрічає зелень. А на тій зелені ростуть маленькі квіточки. Мандрівник взяв і вирвав. Дивиться, що здорові грудки якоїсь рослини. Кинув мандрівник грудки рослини в вогонь на ранок. Вони взяли ці грудки і почали їсти. Їм сподобалось. І пішли ще вирвали грудки. Поїхали мандрівники у місто. І роздали людям ці грудки, щоб посадили. Через деякий час люди здогадали, що ця рослина називається картоплею. Тютюн у давню давнину, ще далеко, не за пам'ятку, не то що батьків або дідів наших, а й прадідів, царював десь у якійсь землі цар Давид. Був у нього один єдиний син. Була у того царя Давида проміж іншої щеледдю дівка. Цариці вона услугувала. Та така себе гарна, така брава, така краля, що й не сказати, кращою над неї не було у всім царстві тім, ні між панами, ж мужиками. Не диво, що в неї вкохався отой, що казав царевич, Давидів видів син. Еге. Вкохався та й удрав погану штуку, як самі здорові зараз побачите. Занедужав ото парубок. А й хворість то була не справдішня, а з хитрощами. Заслабів так, що й з кімнати не виходить. Не сила, каже, й ногами двигати, нема мочі й порога переступити. Так то й так. Прийшов такий час, що обідати, звуть його, звичайно, до гурту, каже нічого не хочу, не навернусь до страви. Не йде. Почув таке батько Давид, і каже своїй жінці, цариці, ти б стара відіслала синові хоч би печене Яблучко, може, б він з'їв легенького, задля трунку, і солоденького, й смачненького, бо не можна хоч і хворому бути без ніякої страви. Бо здоровий той охляне, а він і подавну. Послухалась та. Волила його волю і зараз заходилась. Спрягла двойко яблучків, поклала їх на стрібну тарілочку і, покликавши ту красуню, звеліла віднести те до сина. Понесла та. Царевич, одержавши яблучки, звелів їй дожидати, поки поїсть. що, бач, тоді посуду взяла. А тим часом покликав вартового солдата, що повинно стоять вони біля царських дверей, і дав йому наказ найпильніше стерегти двері. І нікого ніяким побитом не пускати до нього. Та тоді нумо з тею дівчиною женихатися. От таке то. Через яку годину вибігла дівка від тіля, плачучи, й тужачи на весь двір, і прямісінько до царя Давида Скаржитись, вислухав її та й жаліючи сина свого, бо у старовину, хоч не так було, як цього часу, але ось. Як ми те й життя вирішали, каже й велить, щоб вона мовчала, і нікому не казала, а він вже її нагородив і грішми, і всім. Боявсь, бач, більше вогню тих суддів, щоб вони, не дай Боже, не дізнались, бо ті такі, що не подивляться, що він царський син, а потягнуть судити, скажуть закон, то проти нього і сам цар нічого не вдіє. Що не робив Давид, як не приказував, щоб всі мовчали. А нічого не вдіяв. Чого боявся, те й вийшло. Бо якби один або два знали, то воно, може, б теє. А то хіба їх мало було тих, що бачили, як дівка з рускойоним волоссям та плачучи від царевича бігла? Зараз втямили, що воно за річ, і розблаговестили по всіх усюдах. Язик, мовляв, без костей. Дійшло таке діло до суддів. Дізнались такі. І зараз зрадили. Давай, кажуть, сюди. Будем судити його. І потягли, судили ото, судили і присудили відтяти йому голову, бо вона, бач, велика. Потім скарали і поховали за городом в степу, наче якого розбишаку. Що ж ви думаєте? Зробилася після цього та дівка як несамовита. Плаче. Тужить і день і ніч плаче, нічого з неї не зроблять, нічим її не заспокоять. Бач, вразило її вельми те, що через неї та загубили чоловіка та ще неабиякого царського сина. Тільки на світ начне благословлятися вона вже чим чекує загород на могилку. Плаче, проси все його, щоб простив її, а сльози ті з очей як джерела, так і капотять, і лються на землю. Поливаєме вона щодня ту могилку, від того й виросло там зілля, таке гарне, зелене, високе та кучеряве, як капуста. Дівчина тоді й моли бога. Господи каже, коли ти й він мене простили за мою вину, що вона мене даве, то зроби так, щоб це зілля, котре виросло з моїх сліз, полюбили всі люди всього світу. Звернув увагу Господь на цю молитву і зробив так, як вона прохала. І покохали його всі люди, які нінаєсть на землі. Ось як воно було. А через що пішла така назва цьому зіллюві? так ось через що. Е, була в тієї дівчини маленька собака, цуцик. Ось з тих, які тепер у панів у горницях бувають. Бігала вона всюди за нею. Було, куди не йде вона, той цуцик туди слідкує. Отак і на могилку її не покидало. Як виросло те зілля, то цуцик забіжить до нього і вовтузиться там і товче його. А дівчина було й проганяє його все від тіля, щоб не шкодило, і потім на нього тю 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 тю. -тю, -тю кричить. Ось через що трава ця називається тю-тю. Ном, Тютюн і горілка вигадка лукавого. Колись в запорозьких пущах жив пустельник. Довго він там жив і стало йому скучно. Не їсть, не п'є, не молиться. Прикинувся лукавий чоловіком. Приходи. Чого пустельнику журися? Того каже, що один у пущах. Скучно. На тобі каламарчик з порошком. Понюхаєш буде наче вдвох. Пішов нечистий. Пустельник смикнув носом раз, вдруге втретє чхнув. Стало йому весело. На другий день знов іде нечистий. А що каже, як? Весело каже, наче вдвох. На тобі зілля і трубку. Покуриш, буде, наче втрьох. Пішов. Покурив пустельник і повеселішав ще дужче. Приходить нечистий на третій день. А що, каже, як? Весело, наче в трьох. Наш тобі каламар з каплями. Як вип'єш, буде наче в десятьох. Пішов. Випив пустельник і стало йому наче в десятьох. Як заспівай, як загра, як підніме поле, пішов гопака навприсядки. Лукавий приносив тютюн і горілку. Оце його вигадка. Тернина. Ой гей, гей. Скільки то було в краю нашим тернини, а скільки ще й зараз є. Тулиться собі десь на скрутах пагорбів, в ямах і ровах, неначе ховається від людського ока Не міч, а не кущ. Але спробуй його зламати. Горде зіллячко, колюче, ні худоба го не з'їсть, ні люди не зачіпають. Ото вже як хіба за чорні ягодами коралями, втоди вже не питає ніхто, чи коли, чи ні. Лакома ягода, але не доїди. Терпка і квасна. А що вже з неї за наливка. А скажу вам. Як добре вистоїть, то тече густо, як мед. А ще сушать баби ягоди в п'єцу чи на сонці, або в братурі. І но кинь пару в окріп поцукруй. Ай, що то за річ, не скажу вам. То на як спробуєш, то мовиш. А ще помагає ягода від всякої немочі. Як всередині були, чи горячка, чи морозить. А гайна наріч тернина. А знаєте кажуть, колись вона була не шпичаста, не колюча. То, певно, і називалась по іншому. Сміх, але ще дідо мої казали. Був час, коли люди обламали бідні кущі до штомбурів, світилися наготою, як дівки на Івана Купала в річці. Кожна стріха затикана гіллям з ягодами, пасуться на них горобці. І люди до спуху. Ліньки нарвати того дару. Ой, люди, люди. Так воно ж живе. Та то ще не біда, бо рани зростаються, а якби спротивилося і пощезло, а якби вивелося, що би було, та де там був час думати бідакам чорним за то? Пішов кущ до богів за порадою. І йшов через труднопрохідні та гострі верхи гір високих, натомив, наколов у далекій дорозі гілля, рученьки, корінь, ноженьки свої, та дійшов і мовив Бідні ми кущі на землі, ой бідні, зобижають нас люди, як хто хоче. Стоїмо ми про дорозі, то ж хто не йде, то терне й обломить, обломить та й викине без користі, не дасть плодам дозріти. Чи правда, чи ні, але дано, кажуть, одвід кущеві. І як вертав, то вслід чув сміх. Ану тепер люди терни! Терни, на. Нещувся кущ, як обріз голками гострими колючками. Не один руку сколов, коли хтось хотів як колись гілячку зламати. Голки разили до крові Хоч не хоч, а тепер тернина в пошанівку. Восени приходьте, то спробуйте ягід. А то і шпичаків. Тоді обережно, з любов'ю до куща, бо руки поколеш. Терни. А він тобі сторицею. На! Розрив трава. Розрив трава. Ідеальна рослина нашого народу. Народ вірить, що ця рослина існує, хоча її дуже важко знайти, але все таки можна. Варто лише підкараулити, де черепаха покладе свої яйця. Коли вона піде, то треба огородити їх кілочками так, щоб вона не змогла до них пробратися. Коли черепаха прийде насиджувати яйця і побачить, що до них не можна доступитися, то піде на деякий час, а потім повернеться і принесе листок розрив трави. Як тільки вона доторкнеться ним до кілочків, то вони миттю розлетяться по боках. Тоді треба пильно слідкувати, куди упаде листок, підхопити його і, не оглядаючись, йти додому. Кому пощастить володіти цим талісманом, той вже нікого і нічого не боїться. У його руках відчиняються найхитріші замки, як павутина, розриваються тяжкі окови. Валяться запори і, як ягниці, смиренно лежать найнеприборкуваніші тварини. Лілії Це було давно, коли в широкі степи України залітали орди татарські. Страшний то був час, горіли села, голосили матері, просили захисту діти, а їх безжалісно рубали шаблями. Лилася кров, лили сльози, старих людей рубали, молодих дівчат і хлопців забирали в полон і гнали в невідому країну. В одному селі, а скільки таких сіл на широкій Україні росли й розцвітали красиві вродою і станом чорноокі працьовиті красуні, ніжні, непорочні, як білий цвіт лілії. Одного разу на село налетіли татари. Дівчата, щоб не йти в неволю, втопилися у бистрій і глибокій річці. І в тому місці, де темна вода сховала від ворогів красунь, на світанку з'явилися білі пуп'янки невідомих квітів. Коли зійшло сонце, проміння освітило згарище на місці села і, наче злякавшись побаченого, пробігло по неспокійній поверхні річки, Невідомі квіти розцвіли яскравим, сліпучим цвітом. Здавалося, що ніжні руки дівчат тягнуться до сонця, вітають світло, а ввечері з заходом сонця ковалися від чорної ночі. З того часу ці чудові ніжні квіти, яких прозвали ліліями, просипаються сонцем і засипають з його заходом. Створення смереки, вовка і вільхи. То вперед, як пан біг сотворив всяку деревину, то не було дерева краснішого над смереку. Таке просте та гладке. А дідько, бодай моці не мав, позавидів. Зайшов вночі та й понабивав цвьоків, а з них понаробилися в смереці сучє. То то дідча робота. Не раз рубай, смереку, зверху гладка, галузя нема, немає, всередині сук такий твердий, як цьок. А як пан біг творив світ, то тільки дідько все дивився з боку, все сі перехвалював О, ва. Я ще не таке потраф'ю сотворити. Пан біг слухав, слухав, далі каже а ну сотвори хоть найменшого звіра. Е, що найменшого, я такого зроблю, що тебе з'їсть. Взявся дідько ліпити звіра, ліпив ліпив, клепав, клепав та й вклепав вовка. Клепав його та що, коли вовк не живий. А дідько став, та все на того вовчика. Ану, вовчик, ану Гузя на Бога. Ану Гузя на бога. А вовк стоїть, аніся рушить. Дивився пан біг, дивився на ту роботу. і каже Ану, Вовчику, ану Гузя на дідька. Якся вовк схопить та за дідьком, Дідько в ноги, а вовк за ним. Далі дідько видить, що біда та й зачався драпити на вільху, а вовк за ним. Вже той, -той мов годогонити. Тільки єдну п'яту йому відкусив. То відтогди вовки розплодилися на світі. Дідько остався без п'яти, а вільку дідча крови білела. То вона така червона. Пробуська. А ви знаєте, звідки взявся бузьок? Та бузьок колись чоловіком був. Правда, правда, то було дуже давно. Тоді шалем почав творитися світ. Задумав бог винищити всякі плюгаві сотворіння, всяку паскудоту, гади, жаби, коропані, ящірки, друге шолем сувалося по землі. Та й загнав все те паскудство в єдин великий міг. Потому перев'язав міх сильним мотуском. Закликав до себе одного чоловіка та й каже йому Видиш, там є мочар. Занеси сес, міг до того мочара і кинь в воду. Але не змієш розв'язувати міг і позирати, що там є. Бере чоловік той мішище на плече і несе, а і болем кортетьов знати, що то він несе. Так і не витримав нетерпеливий чоловік. Над мочаром розв'язав той міх, а звідти роєм, як пчоли з улію, почали вилізати всякі гадди. Жаби ящірки швидко розлізлися по землі та й заховалися в траві корчах. Почав бігати чоловіки туди і сюди, хоче ту паску доту назад загнати в мішок дарма, нічого в нього не виходить. Тоді перед ним з'явився бог і каже йому що ж ти наробив? Чому ж ти не слухався наказу? Чому розв'язував той міх? Тепер тобі вже більше чоловіком не бути. А будеш бузьком, Дістанеш довгі ноги і довгий дзьоб, аби сміг скоріше зібрати все те, що з мішка повипускав. І тут нараз чоловік зробився бузьком та й ходить по полях, сіножатях, хлоплячи жаб, гадів ящиро. І так робить він аж до наших днів. І кажуть, що якщо він визбере всю ту паскуть, то назад зробиться чоловіком. Але коли то буде. Бузьок дуже нудиться за хижею, в якій він жив чи як був чоловіком, тому він і гніздов'є собі на дахах і сам живе близько коло людей. Ми часто можемо видіти, як бузьок журиться цілими годинами на одному місці, спущеним дзьобом, і тоді він плаче і думає про своє людське життя. У простих людей бузьок є віщуном надходящої весни. Першого бузька люди зустрічають словами Пан Бузьок ходить по болотах у червоних чоботах. Бусол. Кажуть бусол чорногуз. З чоловіка. Бог весь гад в мішок зібрав і дає чоловікові на цей мішок каже бог до чоловіка однесеш до моря вкинь його в воду. Оно як нестимеш, то не розв'язуй, не дивись в мішок, неси собі, щоб не знав ти, що там є. Іде той чоловік з міхом до моря, кортить Тра подивитись, Як то можна буду нести на собі, щоб я не знав, що я несу. Чого там боятись? Загляну. Розпустив того міха гад і поліз, і поліз з нього. А бог каже тому чоловікові не хотів мене слухати. Пустив ти гад по всіх усюдах де й збирай. От тоді чоловік і став буслом. Дятел Пішов раз чоловік у Великдень. До лісу рубати дрова. Приходить до нього старий дідо й питає що робиш. А той каже Дрова рубаю. Та нині? Не є що їсти. Жона, діти голодні, заробку не є, а задопити і зварити треба. Що маю робити? каже чоловік. Дідо щось подумав, подумав, каже лише рубати. Йди додому, там все будеш мати. Це сказав дідо й зник. Приходить чоловік додому там на столі в нього повно грошей, і мав цей чоловік все, що захотів. Минув рік. На другий великдень той чоловік собі думає піду я тепер до лісу рубати, а знов дістану багато грошей і буду ще багатший. Як подумав, так і вчинив. Але тоді з'явився отой дідо і сказав Відтепер будеш, чоловіче, цюкати по дереві до кінця світу. І з того чоловіка вчинився дятлик, який все скаче по деревах і цюкає своїм дзьобом, як той чоловік цюкав своєю сокирою. Зозуля. Був колись птах кук. Він їв пташок, звірів і людей. Він був дуже здоровий, і всі боялися його. Кук мав своє гніздо на великому в'язові, перестав кук літати і здох на своєму гнізді. Зібралися птахи на раду, що кукові зробилось, що він у гнізді лежить і не літає. Треба було одного птаха послати до кука і взнати, що з ним таке трапилось. Визвалася зозуля полетіти до кука і взнати, що з ним таке. Прилетіла зозуля до кука і стала його кликати Куку. Куку. -ку Кук не обзивається. Бо він був неживий. Зозуля не довіряє кукові, і ще тепер весь час кличе Куку! Куку. -ку зозуля то з дівчини. Купались на ставу дівчата. Виходять із ставу, почали брати плаття. Одна дівчина до свого плаття уж туди вліз, Лежить звернувся у клубок. І дівчині не можна плаття взяти. Що будеш робити? Нема в що одягти з дівчині. А далі уж став ті дівчині казати Вилізу звідси, оно будь моєю, а то не отдам тобі одежі. Як тут за ужа? Заміж іти. Стоїть та дівчина коло води і стояла там, поки череда стала йти в село. Тоді вже побрала вона своє плаття у дужа, а йому каже Піду за тебе. присилай старостів. Незабаром приходять старости. Дає вона їм рушники. Одійшло в них весілля. Її чоловік не бере до себе, а каже Пожи йому у твого батька. Аж якогось часу чоловік говорить, що піде на те саме місце, де вона купалась. Піду. То як забарусь, то но прийди туди і крикнеш «Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку!» Я вийду до тебе. А ага, тепер піду од тебе. Трас своїм родом побачитись. Бач, каже, ти не захтіла до мого роду йти жити, а мені скучно без роду жити. Ото пішов він. Нема його, та й нема. Пішла жінка до того місця, де купалась колись з дівчатами, приходить на воду і кричить «Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку!». Виплив її чоловік, як вона гукнула, і вони знову почали жити. Коли береться він до свого роду знов йти, а жінці наказує викликати його з води, як він часом буде баритися. Ото трапилося, що й третій раз збирається той вже вуж до свого роду навідатись, говорить він до жінки. Будеш і тепер мене так викликати. Прийдеш і скажеш ку-ку, ку-ку, ку-ку. Може, тепер я й не вийду до тебе, скоро сам не випливу, то пошлю свого приятеля. Як захочеш зо мною бачити, сядь на мого приятеля, як він до тебе випливе, то він привезе тебе до мого роду. Не бійся сідати на нього, то мій приятель, він одвезе до мого роду. Прошу я тебе, приїжджай до мене. Бо як не схочеш приїхати до мене, то не останешся жінкою і не вернешся до свого роду, станеш птахом, коли не прибудеш до мене. Отож не захотіла вона їхати до того ужа, що її чоловіком був, і стала птахом, полинула і тепер кукує. Звідки взялася зозуля? Зозуля, це заклята від рідної матері гарна молода дівчина. Заклята за те, що, сховавшись на печі за демар, стала з матері сміятися та приговорювати до неї своїм дівочим голосом «Ку-ку, мамо, ку-ку!» Мати розлютилася та й закляла доньку в таку годину словами, щоби скукала поки сего світа. І дівчина враз пурхнула з хати птицею, сіла в сад на зеленому дереві та й почала кукати. Зозуля та Соловейко. Пішла мати з дочкою жита жати. А там у полі стояв дуб. Жали ж вони жито, жали, кінчили жати, почали збиратися додому. Мати каже дочці Іди ти, доню, раніше додому. А дочка каже: Ідіть ви, мамо, бо я ще поки руки помию та умиюся. А в їх же у тикві була вода, бо брали харчі й питво у поле на весь день. Тоді дочка прибралася, взяла серп та йде додому. Дійшла до дуба та й постукала серпом об дуба, мов би серп оббила, та й провалилася крізь землю. А там ціле царство підземне. Великі дома стоять, і скотина, й вівці є. І в домах всього повно, а людей не видно. Тоді вона давай гукать хто тут є. А воно й відповідає чоловічим голосом Я б вийшов, але я такий гидкий та слизький, що й дивитися на мене не схочеш. А вона й каже ти Виходь все рівно, який є. А то був уж. І він вийшов. Побесідували та ото всяким таком та й одружилися. Придбали двох діток хлопчика й дівчинку. А їй все ж таки хочеться до матері, то вона почала його просити Виведи нас. Ми відвідаємо мою матір, а потім ти нас так само й забереш сюди. Вивів він. Пішли вони. Стала їй мати розпитувати дітей, який же у вас батько. То хлопчик не сказав, а дівчинка сказала. То тоді ж баба побігла до того дуба, постукала, а він уж думав, що то жінка з дітьми повертається, висунув уж голову, а баба й одрубала йому голову. Повернулася дочка з дітьми до ужа, а його вже нема, бо баба зарубала. Зажурилася жінка, що вже туди не вернеться, в те царство, та й сказала синові Ти, будь, синку, Соловейком. Щебечи людям раненько та звеселяй їх. А ти, дочко, будь зозулькою, щоб ти вік літала і собі гніздечка не мала. З тих пір зозуля й немає свого гнізда. Не лупить яєць у своє гніздо, а підкидає чужі гнізда. Про зозуль, посмітюх і гадюх. Була собі дівка така хороша. Та закохався в неї парубок. Тож козак гарний. Ото ходить до неї, любляться, а далі й побралися. Живуть собі. Пішли вже й діти, хлопчик та дівчинка. Раз святками жінка й каже А поїдьмо це чоловіче, до мого батька. А батько її жив десь подаль. Добре каже чоловік. Поїдьмо. Поговорили, зробили, забрали дітей, поїхали. Їдуть собі, дивляться річка. Чоловік каже Ну, як же ми переправимось через цю річку, возом її не переїдеш. Покиньмо, каже, на цім боці коня, то ти на жінку зробишся з Озулею та, взявши на крила дітей, перелетиш, а я зроблюся ужакою, перепливу. Взяв він перекинув жінку, стала з Озулею, посажав на крила діток, полетіла. Перелетіла через річку і сіла на тім боці. А він також перекинувся у жаку і переплив. Звісно, все те робив не чоловічою силою. Дух Святий при хаті нечистий йому помагав. Опинившись на тім боці, вп'ять він і сам перекинувся і жінку перекинув, зробилися людьми, як і були, і пішли вже пішки до батька. Приходять до батька раді, всім прираді, то ну, сказано, не бачилися стільки, пообідали. Після обіду жінка і чоловік спать полягали, поснули. А дід з дітворою готорить, з онуками сказати. Та, мабуть, вже щось помітив недобре і питається у них Що ж це, каже вас за батько такий? А хто його зна кажуть? Оце як їхали була річка, так переїхати не можна, то він на матір. Лети, кажете, з узулею, я перекинусь у жакою, перепливу. І перекинув матір з узулею, та нас посажав на крила до неї, перелетіли, а сам у жакою зробився переплив. Так хіба він гадюка? пита дід. Та хто його зна, одмовили діти. Дід зараз пішов вигострив ніж і зарізав того чоловіка. Зарізав та й закопав. На вгороді там чи де. Прокинулась жінка. Де цей чоловік? питається. Не знаєм, каже дід. Пішов кудись. От вона жде, його жде, нема. Піду ж і я, каже, він, мабуть, додому поплентався, то я ще й не жену. Попрощалась, забрала діток, пішла. Йдуть, йдуть. Не видно чоловіка. Вона й питає в дітей, куди батько пішов. Е, кажуть. Дід батька зарізав та й загріб на вгороді у яму. Завіщо, пита? Та сказала, каже хлопчик і показує на дівчинку, що батько гадюкою перекинувся, так дід і зарізав. Та брешеш, то ти сказав, одмагається дівчинка. Та ні, то ти. Змагаються так собі, зверта одно на одного та все йдуть. Не щулися, коли й до річки дійшли. Доходять до річки жінка й каже За те каже, що виказали на батька, що він гадюка, ти, дочко, лети по смітюхою, ти, сину, лізь гадюкою, а я, каже, полечу з Озулею. Полетіла вона з Озулею, дочка по смітюхою, а син поліз гадюкою. І ото вже розплодилися аж по сі часи. Як мати стала зозулею. Були собі чоловік і жінка і мали четверо дітей. Жили вони з риболові. Якось чоловік застудився і помер. Жінка сама ловила рибу і годувала дітей. Та незабаром і вона застудилася і злягла хвора. Лежить в постелі, а дітей немає чим годувати. Вже й у неї пересохло в горлі, мовила тихо до дітей Діточки, діточки, подайте мені води, бо не дам собі ради, щоб підвестися самій, а пити так хочеться. Нема в хаті води, отказують діти. Візьміть глечик, каже мати, підіть до річки, наберіть води. одізвався старший хлопець. Я не маю чобіт, нехай йде сестра. Мати до дочки. Піди, доню, принеси мені води. Я не маю хустки завинутися, нехай де менше». Просить мати меншого сина. Піди, Євасику, принеси мені водички. Я не маю що вдягнутися, отказує той. Так ніхто й не приніс хворій матері води. Пішли діти на двір, граються, а мати в хаті ледве-ледве підводиться з ліжка. Обростає пір'я. А найменший хлопчина саме вбіг в хату бачить мати вже стає зозулею. Став гукати до брата і сестрички. Наша мати стає зозулькою, хоче одлетіти од от нас. Скоренько біжімо по воду для неї. Схватили діти, хто що глечик, кружечко, відро, всі побігли до річки, набрали води і кричать невперебій Мамочко, мамочко, пий воду. А мати вже вся обросла пір'ям, стало зузулькою, одлітає от хати. Ку-ку, ку-ку, Пізно діти, пізно Ку-ку, ку-ку, І стала одлітати. А діти за нею бігли бігли, збиваючи по грудах ноги до крові. І до цих пір у лісах на полянах стелиться мох з червоними краплинами. То кажуть ті краплини крові, що стікали отоді з ніг дитячих. А мати назавжди одцуралася рідних дітей і донині літає з озулею. Чайка. Чи доводилось вам чути, як чайка кигиче над морем? Грудьми припадає до хвилі кигиче, мов кличе когось. Кажуть люди, що це дівчина. Милого шукає. Був собі славний козак Ясюк, великий гультяй і п'яниця. Одинак у матері. А з одинака яка користь? Наїсся нап'ється і гайда на вечорниці, а там всім допіка. Почалися обмови. Боже ж ти мій милий, плаче мати щоночі, як мені сина придержати дома? І вирішила оженю. Він на диво згодивсь. Але тільки з найкращою з сіл навколишніх дівкою. От послали сватів, з нетерпінням чекають. Та їм каже піду лиш тоді, як прославиться у битвах з татарами, мій наречений, і додому поверне з дарунками вчасно. Як почувся козак, надзвичайно зрадів, а мати заплакала гірко. Зібрав ясюк славних хлопців і гайда до Криму. Вогнем і мечем здобував добру славу у землях далеких поганських. От розгніваний хан зібрав військо чимале і вирушив проти сміливця, щоб живцем його взяти. Послав відділ, немає. Послав другий ні сліду. Аж нарешті сам летить з військом. Страшна була Січ, аж земля просочилася кров'ю. Порубаний, постріляний з останніх вже сил мужньо бився Ясюк, поки знесилений не упав серед поля. Тоді кинулись з гиком ординці, зв'язали. І кинули в море. Розгойдалися хвилі по синьому морі і вість понесли до лиману. Довідалась мати, заплакала гірко, у незмірній розпуці прокляла лиху дівку, щоб та птахою чайкою стала і шукала у хвилях тіло козаче. Звідки взялася властівки під шийкою плямка? Віднім селі була відьма і мала парубка сина. А на стороні далеко була друга відьма і мала дівку доньку. І післала відьма свого парубка, аби сі оженив з тою відьми доньков. Як оженив сі і привів її додому, вздріла свекруха, же вона не уміє чарувати, і нагнала додому до рідної мати. Приходить вона додому. Мати ж моя мати, навчи мене чарувати. Робім, доню, обі масло. Як зробили і понесли настав на воду, каже Кидай, доню, на воду, своє масло. Кинула донька на воду своє масло. Стоїть масло спокійне. Нічого не торкає. Кидайте, мамо, і ви своє масло. Як кинула мама масло на воду. Кілько було птиці у повітрю яструби, ворони, ластівки, а в воді ще була риба й хробаки, і всяка плоть, то сі над маминим маслом дерли, розщипували, щонанайменші кусники. «Це видіш ти, доню, як отота птиця моє масло розщипує? Так на тамтім світі будуть мою душу розщипувати за людську кривду. Донька, як сіна, страшила, і не хотіла людей чарувати. А рідна мати нагнала її іди геть в світ. Ходила вона по світі, бавила цілий рік, а в рік прийшла до чоловіка і стала під вікном. А за давніх часів такий звичай був, що як не було жінки цілий рік, то вільно було чоловікові оженитися, а як чоловіка не було, то жінці віддатися. А він ці оженив та взяв другу жінку і сидів увечері під вікном на лаві, а жінка варила вечерю і поскидала рукави з рук і відсувувала руками горшики п'єца. А вона без вікно до чоловіка промовила Кільком з тобою чоловіче газдувала, нігде рукавами з п'єца горшки не витягала. Чоловік як вчув і вибіг на двір, як її притиснув до себе, аж кров її пішла з писка на шию. І зачав до неї промовляти Каже Голубочко ти моя, любочко ластівонько. А вона сі обернула у птаха, видерлась із рук і полетіла. На тому пам'ятку і донині має ластівка під шиєв жовте. І по будинках гнізда ліпить, як домова газдиня. Волове очко. Маленька тото птичка, кажуть люди, зробилася з дитини, що дуже любила свого рідного батька. Давно, дуже давно тому напали на село татари, спалили хати, а людей позабивали. Убили батька дитини, туловище увергли на вигін, а голову закопали десь під корчі. Тому то волове очко скаче по під корчі. Придивляєся добре всюди, шукаючи голови батька, щоби її там, каде туловище закопати в землю. Але до сьогодні якось не може відшукати своєї страти. Колись однако ж найде воно голову батька, похоронить її і стане чоловіком. Про ОРЛА. Він же все лупить по троє дітей кожне літо. По троє орленят і переносить він через море. Отож як несе через море, та й питає А чи будеш, каже, й мене носити, як я буду старий, а ти будеш такий, як я? То воно каже Буду. То він його в море й вкине. Потім друге бере несе. Та донесе у п'ять серед моря у п'ять питає Чи будеш і мене носити через море, як ти будеш такий, як я, а я буду старий? Каже, Буду. То він і те вкине в море. Ну, летить він за третім, і третє несе таки через море. Тоже питає Чи будеш і мене носити, як я тебе несу? Каже: Буду. Та своїх дітей, а не тебе. Так він те переніс через море, тому що воно правду сказало. От то він кожний рік усе по одному оставляє, а то. В море викидає. Тим на світі мало є орлів, бо тому то вони брешуть, що будуть батька носить, а будуть носить та своїх дітей. Де взялася черепаха? Це було в Голодний рік. Була собі багата дочка, і була в неї бідна мати. Голодала. Прийшла одного разу мати до дочки. А та якраз їла смажену курку. Побачивши, що йде мати, мерщій курку накрила покришкою та й посунула в піч. Прийшла мати та й попросила в дочки хоч сухарика з'їсти. Та їй одмовила. Коли пішла мати, дочка хотіла закінчити курку до печі. Витягла. Дивиться, з під покришки визирає головка, ніжкий хвостик. А покришка приросла до спинки. Так на білім світі з'явилася черепаха. Кріт, багатський син. Жили були два сусіди бідний і багатий, ще й до того поля їх були по сусідству. Пішов якось бідняк на своє поле подивиться. Бачить, вродило його поле хорошу пшеницю. А поле багатого саму мітлицю. Прийшов на своє поле багатий і каже Ти знаєш, Іване, моя пшениця краща, а в тебе сама мітлиця. Як то так? здивувався бідняк. То то ж в тебе сама мітлиця. Хіба ж ти своє поле забув? не відстає багатир. То на моєму полі так вродила пшениця. Сперечаються багатий і бідний за ту пшеницю. Нарешті питаються в людей люди добрі, скажіть ви, чиє поле вродило найліпше? Та ніхто не хоче бідного підтримать, тягнуть руку за багатим. А ми то й самі добре не знаємо. Та хто його знає? Прийшов багач додому та й каже до сина Підемо, сину, в поле. Я викопаю яму, закопаю тебе в скрині. І коли буду питатися, чи є то поле бідного чи багатого, то ти казатимеш багатого. Добре, тату. Так вони й зробили. Пішов багач до людей і каже Давайте підемо на поле і будемо питатися в поля, чи є то поле бідного чи багатого. Як воно скаже, то так і буде. Пішли обидва сусіди разом з людьми в поле. Багатий питається Поле, поле. Одізвися, чи є ти бідного чи багатого. З під землі донісся голос Багатого. Вдруге і втретє запитав багатий поле поле одізвися, чи є ти бідного чи багатого, з під землі знову багатого. Плюнув бідняк, прийшов додому та й каже жінці Правду кажуть, на кого люди, на того й бог. Наше поле сказало, що воно багатого. Що ж робити? Пропала наша нива з пшеницею. Пішов багатий вночі на поле, щоб откопати свого сина. Копає, копає, а сина нема, тільки кріт замість його в скрині. От до чого довела багацька скнарість. Звідки взялися кози? Нім ще пан Біг сотворив людей, то сам вівчарив. Вівці слухали пана бога, куди він лиш свисне, туди вони йдуть. А кіз не було ще тогди на світі. Але приходить до пана бога чорт та й каже Дай мені Богойку, трохи овець. Тебе тільки череда, у мене єдиної овечки нема. Тогди відділив пан біг чортові трохи овець. Прийшлося чортові переганяти свої вівці стинища на стенище. Вівці пужалися його і розбігалися перед ним на всі боки. Не міг собі, бідний, чорт дати ради з ними і розлютився на них дуже. Зачав їх їмати за хвости і стягати докупи. А що вівці дуже сярвали, рвали, то пообривав і позадирав їм хвости. І так зовець сталися кози. І тому в них вони такі куці та позадирані хвости. Кози то чортові вівці. Та й уся подоба в них, як у чорта, і роги, і борода така, як у чорта. А пужлива й уперта коза від того часу, якся чорта спудила? Через що зайці стали куці. Їхали якось чумаки мимо одного ліса та й спинилися там спочити. На гарбах у їх було дві бочки горілки. І ото як тільки схочеться якому чумакові випить горілки, то він одіткне свою бочку, підстави рота під чопа та й собі п'є, скільки хоче. Те є діло та піддивився москаль, ідучи служби додому. Бачив він, що чумаки п'ють горілку з бочок, сів та й приховався десь за дерево. От як тільки чумаки повпивались та полягали спати, він вийшов з засідів, підліз до однієї бочки, одіткнув чопа, напився горілки до самого витріщ ока, та й пішов собі своєю дорогою, а бочку й не заткнув чопом. Як потекла ж з тієї бочки горілка, як потекла горілка, набігла аж ціла річка. Тоді до тієї річки, як поналітало журавлів. Понапивалися вони з тієї річки горілки та там же скрізь і полягали, як мертві. А москаль, ідучи, поназбирав їх кілька десятків, попідтикав кругом себе під пояс та й пішов. А коли ті журавлі одійшли від горілки, то почали махати крилами та й підняли того москаля до небес аж під саму хмару. Коли тут у москаля пояс візьми та й розірвись. І москаль полетів зверху вниз на землю та попав якраз на зайця. Сів на нього верхи, вхопився за хвіст та й сидить. Заєць, з переляку, як рванеться, так у москаля в руках тільки хвіст і зостався від зайця. В рівному степу хіба тільки вітер дожене його. Хоч історія ця й проста, а з тієї пори всі зайці. Стали куці. Тільки один цурпалок стирчить та білою цяткою блищить. Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно пес жив собі самітній. На кінець надокучило йому все самому блукати в лісі і вирішив знайти собі друга товариша, з котрим би жив. Але хотів, аби сей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже Вовче, брате, жиймо в'єдно. Вовк відповів А чому би ні? Зачали жити вєдно. Раз як ночували в лісі, вчув пес який шелест і зачав трястися боятися. Пробудив вовка, а той каже йому «Будь Тихо, бо прийде ведмідь та з'їсть нас. Тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя і каже Ведмедю, братику, жимо в'єдно. Коли в'єдно, то в'єдно, відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях вчув пес який шелест і зачав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав Затягнімся в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох. Подумав пес, що Лев має бути ще сильнішим. Лишив ведмедя і пішов до двору короля Лева. Леве, леве, королю звірів. Жимо бєдно. За слугу приймуть, відповів Лев. Пес зостався з ним. Раз так понадвечір зачав пес боятися і зачав вити, гавкати. Вибіг Лев з палати і каже Мовчи, бо ще надійде людина і застрілить нас обох. Пес замовк. Але зараз догадався, що та людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини. І пристав до служби в неї. Від того часу і живе пес з людиною. Чому свариться собака з котом? Собака завжди гониться за котом тому, що колись собаки написали листа в Рим до папи римського. Нести їм довелося його через воду. Щоб собака сам держав в зубах і плив. То не можна, бо забризкається. От вони найняли кота, що він сидів у собаки на спині, і держав листа. Так і зробили. Але попередили, що коли він замочить листа, то собаки його розірвуть. Коли вирушили в дорогу, то собака по дорозі і питає кота, чи не випустив листа, щоб даром не вести кота на сушу. Кінець кінцем дійшло до того, що собака зауважив котові, що, коли буде мовчати. То він його вкине в воду. Кіт злякався і відповів, що лист є. А лист той час упав у воду і замочився. Собака розсердився, кинув кота в воду. От з того часу й пішла ворожнеча між собакою і котом. Материнські СЛЬОЗИ Лише сніг зійде, а на луках. На горбах понад стежками з'являються маленькі білі квіточки. Люди називають їх материнськими сльозами і склали таку легенду. Колись дуже давно на наш край нападали татари. В одному селі жила бідна вдова. Вона мала трьох синів козаків, один другого кращий. Уже повиростали вони і думала мати, що не вісток приведуть. Поміч буде. Але не так сталося, як гадалося. Чорною хмарою посунула на Україну татарська орда, пішла та сила вгору по Дністру аж під Карпати грабувати народ і в ясир забирати. Хлопців молодців на галери, а дівчат для гаремів ханських та султанських. Зібралися три сини тієї вдовиці на татарвуйти. Попросили в матері благословіння, поклонилися громаді, взяли мечі, осідлали коне вороних і поїхали з побратимами на радь. Люта січ була, бо й нерівними сили були. На одного козака по п'ять зайд сунуло. Та відступили татари, бо багато бусурменських голів лишилося над Дністром. Поверталися з перемогою хлопці додому по білому снігу, що випав після битви, радісно зустрічали їх. Але для матері вдови принесли вони сумну звістку. Її два сини впали у лютій Січі, а третього порубаного забрали татари з собою. Боса і простоволоса бігла мати по білому снігу за третім сином і тяжко голосила. Гіркі сльози рясним дощем падали з очей, від них танув білий сніг, де впала сльозина, там розквітала маленька квіточка. Назвали люди ці квіточки материнськими сльозами, а ще їх маргаритками називають. Відки взялися пчоли. То як Ісус Христос ходив по світі з апостолами, то зразу апостоли не могли привикнути. Пусті люди були. То святий Петро каже Все Господи, я голодний. А Ісус Христос сам не їв нічого, то все тільки сів всміхає. А далі, як Петро заснув, Ісус Христос взяв та й вимив із нього телеса. Нутро, кишки, та й повісив на грушку. Петро пробудився, встає та й дивиться, що ані раз не чує голоду. Аж по якимсь час ідуть вони знов попри ту грушку, а на тій грузці Великий рій, пчіл. Петро питає, Господи, а то що таке? А Ісус Христос каже Петре, та не впізнаєш? Тож, бо твої телеса. Ти без них маєш вигоду, а пчоли з них будуть Богу на славу і людям на пожиток.